Дитячі розважальні вуличні комплекси Харкова пустують на гойдалках та каруселях у саду Шевченка. Окрім мене, як бачите, сьогодні немає нікого. Самі ігрові зони огорожені стрічкою. Все через те, що всі дитячі майданчики мегаполісу відправили на карантин, щоб діти не збиралися юрбою. Закриті дитячі площадки, ну ми там ще не були. Ну, я, звісно, проти. Ну, який смисл? Смотрите, все одно з дітьми гуляємо. Ну, закрите, закрите. А куди ребенка діти? От уже дві тижні, як закрити. На карантин детский сад, не только один, все детские сады, все дошкольные и школьные учреждения. Дети уже две недели, вот тут были закрытия, заперти. Вы же понимаете, что одной ты, другой 4 года. С ними, ну, играешься в квартире, но это ограниченное, это ограниченное пространство. Ну, куда деваться? Остается только вот так вот выйти в надежде на то, что, как говорится, Бог нас милует, Бог не накажет ребенка. Ну, невозможно, а еще месяц впереди. Дети просто не в состоянии высидеть в закрытом помещении. Наразі по всьому місту сформовані бригади комунальників. Кожна з них стрічками обмежує доступ до дитячих майданчиків. Працюють по всіх районах Харкова. На кожному елементі розклеюють повідомлення з поясненням та проханням до батьків утриматись від відвідування вуличних ігрових через карантин. Ну, ми розстраюємося, да, в плані того, що вдома не хочеться сидіти, все одно хочеться гуляти. Тому будемо просто тоді ходити. Кататися на самокатах. По дороге, да? На площадке тогда не будем заезжать. Это, конечно, мы расстроены, да, что вот хотя бы там по двое детей, ну, помалу собирались, как-то общались, потому что садики, все закрыто, но дома просто скучно сидеть. Я же говорю, мультики, телефон, это все тоже вредно. Зрение, как бы, ребенку. Вечером мы сидим, ну, приходится теперь будем сидеть тогда больше дома. Так, прогулялися і домой. Збентежені, але з порозумінням ставляться до карантинних заходів місцеві мешканці, які щовечора тут у дворі займаються фізкультурою на вуличних тренажерах. Але щоб уникнути зараження та розповсюдження, підкреслюють, готові потерпіти. А як от вечором позаніматися, коли привик уже, коли це? Хотілося б, щоб воно було, але якщо коронавірус, так дійсно, що не можна. Знаете, я понимаю, что действительно, что это очень... Я боюсь этого коронавируса, очень боюсь. Маску с собой ношу. У місті наразі близько 5,5 тисяч дитячих та спортивних майданчиків. Всі на час карантину будуть зачинені для відвідування, підкреслюють спеціалісти. Хочеться попросити всіх, щоб віднеслись до цих мір з розумінням і з відповідальністю. На даний момент обработано 70% площадок міста Харкова. Плануємо закінчити завтра до кінця дня. Леся Копилюк та Віктор Ноздрачов, Харківські звістя.